Привіт, народ! Зараз ми покажемо, як зібрати ігровий ПК з материнською платою MSI. Це материнка MSI JD65 Gaming. Отже, першим нашим кроком буде встановлення процесора. Підніміть важіль з боку від сокета і підніміть кришку. Дуже обережно вставте процесор до сокета. Закрийте утримувальну рамку. Нарешті приберіть захисну кришку і готово! Давайте встановимо пам'ять. Опустіть защіпки з обох сторін від роз'ємів. Вставте пам'ять у роз'єми і натискайте згори, поки защіпки не зафіксуються. Упевніться, що защіпки міцно тримають пам'ять. І з пам'яттю все. Тепер нам потрібен геймерський корпус. Вставте панель для роз'ємів. Притискайте цю панель до корпусу, поки вона не закріпиться із характерним кліком. Візьміть материнську плату і вставте її до корпусу. Упевніться, що порти позаду системної плати співпадають із встановленою панеллю. Ось 9 отворів для кріплення ATX материнської плати. Використовуйте болти і викрутку, щоб закріпити все. Ці болти є в коробці із аксесуарами до корпусу. Не закручуйте їх надто сильно, бо материнка може пошкодитися. Тепер встановлюємо блок живлення. Міцно його тримайте, він досить важкий. Установіть блок живлення у відповідне місце корпусу. Штовхайте його до задньої стінки корпусу. Прикріпіть його 4 болтами і готово! Тепер під'єднуємо кабель живлення. 8-піновий для процесору і 24-піновий для материнської плати. Зараз встановимо систему рідинного охолодження все в одному. Під'єднайте конектор вентилятора системи рідинного охолодження до роз'єма вентилятора процесора. Опустіть водоблок з термопастою на процесор. Закріпіть його болтами навколо сокета. Переконайтеся, що все закріплено надійно для досягнення максимальної ефективності охолодження. Установіть радіатор з вентилятором на задню панель корпусу, так, щоб трубки охолодження нічого не торкалися. Прикріпіть радіатор до корпуса 4 болтами. Усе, ми скінчили встановлення системи охолодження. Тепер черга SSD-накопичувача. Закріпіть SSD на тримальну рамку. Під'єднайте SATA кабель і заштовхайте все до відсіка. Під'єднайте кабель живлення і переходимо до наступного кроку. Встановлюємо відеокарту. Притискайте відеокарту обережно і рівно у перший великий роз'єм PCI Express X16. Переконайтеся, що відеокарта втрапила на своє місце. Комп'ютер не запуститься, якщо відеокарта не увійшла повністю у слот. Після цього закрийте корпус і підключіть всі необхідні кабелі до задньої панелі ПК. Усе, ми зібрали ігровий ПК! Звісно, нам також знадобиться деяка геймерська зброя. Наприклад, клавіатура, мишка та навушники. Тепер можна інсталювати операційну систему. І нарешті, просто грати!